Немає сильного і об'єднаного заходу, але Україна боротиметься. Володимир Зеленський розкритикував політику окремих європейських лідерів під час українського сніданку у Давосі. Основні тези: відмова від закриття неба над Україною спершу, тепер не можуть домовитися щодо вступу нашої держави до ЄС та НАТО, блокування нафтового ембарго Угорщиною. У той же час Єрмак, Подоляк і Кулеба виступили із заявами про необхідність передачі нам достатньої кількості озброєння. Схоже, Банкова пішла в атаку на не надто рішучих політиків. Про це й говоримо із політологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго дня. Власне, чи можна розцінювати ось ці заяви, які зараз лунають в Давосі, і так само і в телеграм-каналах оприлюднюють перші особи держави, як якусь, можливо, сплановану і таку більш агресивну кампанію щодо європейських політиків, які не надто зараз можуть розібратися, за що вони, і якось спільно діяти перед загрозою, яка перед ними також стоїть? Та все вони знають, за що вони. Вони не хочуть в дійсності, особливо це стосується окремих країн, не будемо пальцем вказувати, в країн старої Європи. Це Німеччина, Франція та Італія, які в дійсності бояться перемоги України і гальмують її, як тільки можуть. Хоча стосовно Франції і Італії менше питань, тому що, принаймні, Італія та Франція постачають нам зброю. Залужний опублікував, що французькі гаубиці працюють на українському фронті. Це вже важке озброєння. А от стосовно Німеччини, яка продовжує відверто саботувати процес передачі зброї, хоча б там не тільки, до речі, України. Польща вже заявляє, що навіть їм вони танки не постачають, хоча обіцяли. Леопард, який вони виробляють. Тому в даному випадку я вважаю, що правильно слід про це говорити. Мобілізувати всіх прихильників ЄС. У нас є головним адвокатом зараз в ЄС, це Польща, яка мобілізує всіх прихильників країни Балтії, країни Центральної та Східної Європи, Румунія, Словаччина, Чехія, які повинні тиснути в тому числі на країни Старої Європи. Проблема в тому, що вони в дійсності бояться перемоги України. І тому гальмують, як хочуть, тому що змінюється, що ви розуміли, змінюється комфортна позиція, якою вони жили після 45-го року, коли вони там були якимись посередниками спочатку між Радянським Союзом та Америкою, а тепер між Росією та Сполученими Штатами Америки. Це комфортне життя закінчується, так, на обслуговування російських інтересів. Вони опираються в цьому, як тільки можуть, і про це слід говорити. Не треба соромитись, у нас немає часу розбиратися, хто скільки взяв корумпованих грошей від Російської Федерації, як він захищає власні інтереси в даному випадку. Тому правильний тиск, і сподіваюся, що він буде переламаний. Власне, ми до тих країн, про які ви зараз говорили, можемо також цілком свідомо додавати Угорщину, але вже з інших, так, з зовсім інших поглядів. Відомо, що сьогодні Орбан вже запровадив у себе якийсь навіть не конституційний, але воєнний стан, а воєнну надзвичайну ситуацію. Такого ніби в них навіть і по законодавству немає, але навіщо він це все робить? Звісно, вони вже і нафтове ембарго заблокували. Може, ви нам скажете, навіщо він ось такі речі зараз проваджує в Угорщині, яка точно не межує навіть з Росією, і поблизу угорського кордону з боку України теж все, дякувати Богу, найспокійніше? Угорщина ж, вона з різних мотивів взагалі займає таку позицію. Вона взагалі є реваншистською країною Європи, єдиною реваншистською країною Європи, яка хоче перегляду кордонів ще з 1920 року, коли за результатами Першої світової війни був ухвалений так званий Тріанонський мир, згідно з яким Угорщина втратила 2/3 своєї території, на якій мешкали етнічні угорці. Найбільше, до речі, угорців зараз живуть не в Україні, а, наприклад, у Румунії.
у них там є суперечки зі Словаччиною, і Сербією, і Хорватією, і взагалі вони мріють про Велику Угорщину. І звідси це такий консенсус їхніх еліт, які підігрує Російській Федерації, яка теж хоче перегляду кордонів в Європі де-факто. Те, що відбувається, ну, у них і так був надзвичайний стан до цього, так? Але ну, я не виключаю, що там гарячі угорські хлопці можуть додуматися ще провести якісь військові провокації стосовно України. Я цього не виключаю. Ходили чутки, що у них була така думка, Путін ним пропонував це робити на Закарпатті. Пару дзвінків з Вашингтона різко охолодили їхню голову, але не виключено, що вони теж поки що думають про це, тому що у Росії не виходить ніяк з Придністров'ям, яке вони хотіли втягнути війну проти України, не виходить з Білорусі, тому вони вже хапаються за останні соломинки, це вже намагатися Угорщину якось під виглядом гуманітарних місій починати щось робити. Але це країна НАТО, я думаю, що там є дорослі країни, які швидко дадуть по руках. Власне, про Білорусь ви також зараз згадали. І ось сьогодні теж з'явилася інформація про те, що таки зізналися в Білорусі, що вони вже постачають зброю для Росії. Ну, перше, що нас не те, що насторожує, що вже в Білорусі Росія шукає зброю. Це вже гарний такий дзвіночок, мені здається. Ну, але поганий, звісно, те, що Лукашенко все ж таки ходив отак, втікав, спершу територію надавав, далі вже от ми бачимо, що зброю надає. Чи може дійти до того, що і вже і солдат своїх буде надавати? Ну, дивіться, вони і так постачали зброю. Я не виключаю, що увесь період війни вони постачали зброю. Тому це не є великою новиною для України. Це раз. Це офіційна інформація вже просто. Ну, офіційно, ну, це означає, що в дійсності у росіян не вистачає озброєння, тому вони починають це робити. Ну, білоруси далі Лукашенко погіршує своє становище. От, стосовно солдат, ну, я думаю, що після того, як в Білорусі вже ж починають ховати білоруських солдат, які з якогось дива повірили в силу російської зброї та почали записуватись в російське ЧВК, тобто приватні компанії військові, типу Вагнера і так далі, вони вже ховають. І я думаю, що ентузіазму це взагалі не додає керівництву, в першу чергу, Збройних сил і взагалі самим білорусам, які категорично проти. 95% білорусів проти участі війни в Україні. Я думаю, що якщо подивитися на відсоток по військових, у них приблизно такі самі буде, тому що ніякого бажання у них воювати немає, тому що вони розуміють, що вони будуть знищені, оскільки вони ж вирощені були на пієтеті перед російською зброєю, російською армією. Коли вони побачили, як українці відгамселили в Київській області російську армію, бачили поранених, бачили гори трупів, які вивозили в Білорусь, то бажання великого у них немає. Тим більше, що Лукашенко, він же фанат власної влади, і він чудово розуміє, що тягнення Білорусі в війну викличе нестабільність його влади з різних причин. Ну, по-перше, хто виконає точно наказ? Ну, найбільш віддані частини, які будуть знищені в Україні. А як ти владу збираєшся втримувати, шановний? Це раз. По-друге, кров білорусів, це тут точно не вибачить. Ну, і не думаю, що в генеральному штабі, і це конфлікт з силовиками, щоб ви розуміли, тому що це люди все ж таки серйозні, вміють поводитися зі зброєю, крові не бояться, і тому, звичайно, що вони може так статися, що пан Лукашенко просто не прокинеться якогось ранку, і це буде настільки очевидним самогубством, що навіть розтану проводити не будуть. Тепер повернемося все ж таки ще до Нідерландів, бо звідти теж знову пролунало. Це для мене якось було, наприклад, не зовсім очікувано, але можливо ви поясните, чому у них така реакція зараз. Заговорили про те, що говорити зараз про кандидатство в Україні в ЄС,
Ну, це ще дуже зарано, і вони не хочуть зараз, пропонують також не давати нам цього статусу, а запропонувати ось цей статус на статус, кандидатство на кандидатство, так би мовити. Як довго все це вже триватиме? Тому що, ну, насправді, українська влада чітко і неодноразово вже висловлювала свою позицію і щодо цього, і щодо поступок в територіальних, так, і щодо ось таких напівзаходів. Чому все рівно намагаються нам їх проштовхнути, і скільки це ще буде тривати? Ну, це буде тривати завжди, тому що поява України в складі ЄС повністю перекроює політичну карту Європи, щоб ви розуміли. І такі країни, як в тому числі Нідерланди, Німеччина, Франція, вони не матимуть контрольного пакету в ЄС. А тим більше там є нормативи, що країна там з 30, більше ніж 30 мільйонів там має відповідну кількість голосів, і Україна матиме блокуючий пакет. А плюс ще Польща, то в дійсності і країни Балтії, які будуть прихильні до України, Альянсу Польщі і цього, то в дійсності Європейський Союз буде керуватися не цими країнами, ні Німеччиною, Францією, а Польщею, Україною та іншими, тому чого дивного немає. А Нідерланди, ви повинні розуміти, що це країна, яка теж дуже сильно зав'язана на російський бізнес. Вони де-факто є м'яким таким офшором, багато компаній зареєстровані там, або ці російські компанії, які працюють під російськими брендами, є де-факто оформленими в Нідерландах. Нідерланди, нагадаю, були одним з ініціаторів референдуму щодо асоціації ЄС, де було ухвалене негативне рішення, і вони внесли в угоду, що якраз що ця асоціація не означає вступ в ЄС, тому нічого дивного немає. Ну, то знаєте, я завжди говорю, що треба наймати, брати нам професійного рекетира в гарному такому значенні для нас, це Польщу. Польща зробить за нас багато справ, тому що вони вміють обстоювати свою позицію. Їм цікава Україна в якості кандидата є, як і іншим країнам Східної та Центральної Європи, тому що вони бачать, що політика Німеччини і Франції призвела до того, що їх підставило під удар Російською Федерацією, і тому вони дуже незадоволені тим, що відбувається. Їм це цікаво. Тому, ну, відбувається взагалі фрагментація Європейського Союзу. З'являються нові центри сили, ну і плюс, ну тут, знаєте, українці повинні мислити більш практичними категоріями. А що нам потрібно зараз від ЄС? Нам потрібно ринки збуту, і нам потрібна допомога. В принципі, ринки збуту вони відкрили і допомогу, яку пообіцяли. А все інше, ну, знаєте, це 25-та дійсності питання, і тому я не вважаю, що ситуація настільки критична. Що ж, вам дуже дякую. І насправді те, що ви зараз пояснили, якось дуже гарно розставило крапки над «і», а то я все собі розмірковую, чим же ж Україна так буде заважати в Європі. А тут це виявляється так просто. Дякую вам. Дякую вам, пане Тарасе.